квітневих виборів до місцевих громад, які пройдуть у 40 ОТГ України, на Закарпатті не буде. Хоча нині є 5 потенційних громад. У Нижньоселищанській, Холмівській, Залужанській, Городівській та Великоберезнянській уже пройшли всі процедури та готові обирати депутатів та голів. Але через небажання влади віддавати реальні повноваження на місця, лише ведуть переписки та чекають висновків від ОДА. Крім того, попри обіцянки на завтрашній сесії обласної ради, перспективний план формування територій громад не розглядатимуть. У Закарпатському центрі розвитку самоврядування кажуть, перспективний план, який пройшов усі комісії і мав би бути винесений на голосування на четвергову сесію, навіть не внесений у порядок денний. З 99,9% я можу заявити, що перспективний план на ній не буде розглядатися. Так, як було анонсовано заступником на форумі, що на найближчу сесію буде винесений на розгляд сесії. На жаль, цього не відбувається. Всі комісії прийшли, президія прийшли. Ми можемо побачити, що його в порядку денного немає. Не надання позитивних висновків тим, хто вже змоделював свою громаду, якраз і є таким бар'єром і певним сигналом для тих сільських голів. Якщо піде, наприклад, Холмовська, якщо піде Березнянська, то, повірте, всі зрозуміють в Закарпатській області, що рух пішов.